Вітаю! В прямому ефірі новини на телеканалі «Д1». У випуску говоримо про те, що нового, резонансного та цікавого сталося впродовж останньої доби в Україні, Дніпропетровській області та Дніпрі. У студії для вас працює Павло Жувєтєв. І традиційно на початку випуску коротко про головні події. Донорство плазми та його соціальне значення. Влада та бізнес Дніпропетровщини у соціальних проєктах. З 1 червня на дорогах Дніпропетровщини діятимуть обмеження руху для вантажного транспорту. Про закриття хокейного сезону у дитячо-юнацькій спортивній школі. Рівень захворюваності на COVID-19 тримається. За минулу добу на Дніпропетровщині виявили ще 277 нових випадків. Найбільше заражень у Дніпрі – 126, Кривому Розі – 63, у Кам'янському – 21, у Новомосковську – 10, у Синельниковому – 5. Одужало 427 осіб, померло 29. А сьогодні відбулось розширене засідання регіональної ради підприємців у Дніпропетровській області. Темою стало партнерство влади та бізнесу в соціальних проєктах. Детальніше у сюжеті Олени Побочій. Першою локацією, куди завітали учасники регіональної ради підприємців, став центр заготовки та переробки плазми «Біофарма Плазма Дніпро». Під час екскурсії плазма-центром гості дізналися детально про донорство плазми, його суспільне значення, а також ознайомилися з соціальними партнерськими проєктами компанії. Нас, як жінок, членів жіночого комітету, саме торкнуло те, що тут запроваджені системні акції соціальні, такі як «Допоможи онкохворій дитині» та «Допоможи народитися дитині». Ми розуміємо, що потрібна популяризація діяльності центру заради того, щоб можна було допомагати рятувати життя, іти на зустріч один одному. Після відвідування плазма-центру у Дніпропетровській ОДА відбулось обговорення теми співробітництва влади та бізнесу. Як результат, було підписано меморандум про співпрацю «Біофарма Плазма Дніпро» та Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Окрім цього, обласному перинатальному центру було вручено сертифікат на препарати з плазми крові на суму 25 тисяч гривень. Генеральна директорка Людмила Падалко каже, що тісну співпрацю з плазма-центром підтримують вже рік. Ця фірма виготовляє фракції з плазми, які необхідні малюкам. Імуноглобуліни ми вводимо малюкам, які народилися вагою 500 грам. І за цей рік співпраці ми ввели 70 таких доз. Співпраця Дніпропетровської ОДА та «Біофарма Плазма Дніпро» направлена на популяризацію ідеї донорства. Це сприятиме збільшенню кількості донорів і, як наслідок, врятованих життів. Олена Побочій, Віталій Шалдов. Новини «Д1». З 1 липня в Україні почне діяти ринок землі. Мешканці Дніпропетровщини та України в цілому зможуть купити або продати наділи. Аби це відбувалося прозоро, Верховна Рада ухвалила ключові закони. Один із документів, так звану земельну конституцію, президент України Володимир Зеленський підписав під час форуму «Україна-30. Земля». За його словами, за попередніми підрахунками було незаконно присвоєно близько 5 мільйонів гектар державних земель України. Тому потрібен був новий закон, який докорінно змінить землеустрій. Це закон 2195, який запроваджує електронні аукціони з купівлі-продажу землі. Це гарантія наповнення місцевих бюджетів, можливість кожного українця прийняти участь в аукціоні і започаткувати своє фермерське господарство. І закон 2194, який докорінно змінює землеустрій нашої держави і який називають земельною конституцією. Це закон, який прибирає у кабінетного чиновника функцію оформляти право на землю, яку він ніколи навіть у своєму житті не бачив. Який остаточно повертає громадам право розпоряджатися своїми землями.
На Дніпропетровщині проживають 73 довгожителі. Особи, яким виповнилося 100 і більше років. Всі вони отримують грошові стипендії у розмірі 1769 гривень. Стипендії нараховують незалежно від розміру пенсії та грошового утримання. Їх виплачують на банківські картки або через поштові перекази, повідомили в обласній державній адміністрації. Щомісячну грошову допомогу сторічні мешканці Дніпропетровщини отримують 16 років поспіль. Із 1 червня на дорогах Дніпропетровщини діятимуть обмеження руху для деякого типу транспорту. Які нововведення чекати водіям та на яких дорогах вводяться зміни, розкажемо в сюжеті. З 1 червня на Дніпропетровщині діятиме заборона на рух великовантажного транспорту. В період спеки таким машинам не можна буде пересуватися дорогами державного значення. Це національні, міжнародні, регіональні та територіальні дороги, а також автомагістралі. Водіям вантажівок необхідно буде перечекати спеку на спеціальних місцях для відстою, а ближче до вечора, коли спека спаде, вирушати далі. Якщо температурний режим буде більше 28 градусів Цельсія і вантажівка буде рухатися з вагою більше 24 тонн і нагрузкою на вісі більше 7 тонн, рух їй буде заборонено. У спекотний період асфальт доволі чутливий, тому перевантажені машини руйнують дорожнє покриття та створюють колії на дорогах, які є небезпечними для звичайного транспорту. Перевіряти фури у період заборони будуть підрозділи Укртрансбезпеки та Національної поліції України. Приходить спекотний період, і якщо температура більше 28, бо ми зараз будуємо багато по всій Дніпропетровщині, у нас план 387 кілометрів на цій рік побудувати, і дороги потребують бережного відношення до себе. На жаль, автівки у нас зараз рухаються за значною перевагою, тому вони руйнують дороги державного значення. На балансі служби автомобільних доріг Дніпропетровщини знаходяться 2834 кілометри доріг державного значення. Це національні, міжнародні, регіональні та територіальні дороги нашої області. Маргарита Супільняк, Віталій Шалдов, новини Д1. У Кривому Розі поліція зупинила роботу ферми для майнінгу криптовалюти. Вона була виявлена під час санкціонованого обшуку підвалу у центрально-міському районі міста. Із метою економії зловмисники здійснювали незаконні підключення до електромереж, у тому числі комунальних. Поліцейські виявили 7 майнінг-ферм із 55 відеокартами та материнськими платами, ноутбук адміна та 12 блоків живлення, за допомогою яких здійснювалося генерування. Слідчі заходи проводилися у рамках кримінального провадження за статтею про шахрайство. Наразі власникам незаконної майнінгової ферми загрожує до 8 років позбавлення волі. Ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил напружена. За минулу добу було зафіксовано 8 порушень режиму припинення вогню. Ворог відкривав вогонь із протитанкових гармат та стрілецької зброї. Неподалік населеного пункту Новомихайлівка біля селища Новгородське окупанти обстрілювали із мінометів 82-го калібру. Ворог обстрілював також Світлодарськ, Золоте-4 та Березове. Бойових втрат серед українських захисників за минулу добу немає, але внаслідок ворожого вогню український захисник отримав поранення. Воїну оперативно надали першу медичну допомогу та доправили до лікувального закладу. Стан здоров'я пораненого задовільний. Станом на 7 годину ранку 26 травня зафіксовано 2 порушення режиму припинення вогню. Українські військовослужбовці надалі контролюють ситуацію в районі проведення операції об'єднаних сил. Слава Україні! На Дніпропетровщині поліцейські викрили злочинну групу, яка займалась незаконною вирубкою лісу. Поліцейські провели 9 санкціонованих обшуків на території Дніпропетровської області, а саме у місті Павлограді, селі Булахівка, місті Дніпро та селі Великоолександрівка Васильківського району. У результаті був встановлений 62-річний організатор злочинної групи та 4 його спільники. Під час обшуку правоохоронці вилучили близько 100 кубів різних порід дерев, бензопили, каністри з пальним, 7 транспортних засобів, за допомогою яких здійснювалось транспортування деревини, документи та чорну бухгалтерію. Також були встановлені місця незаконної вирубки лісу. Фігурантам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 7 років. Нова амбулаторія у селі Глеюватка готова приймати хворих. Вона обслуговуватиме мешканців 4 сіл Криворіжжя, а це 3,5 тисячі людей. Більш детально у наступному сюжеті моєї колеги Маргарити Кузьменко.
На сьогоднішній день там працювали медичні сестри, фельдшера. На сьогоднішній день завдяки цій амбулаторії тут буде працювати, ну, на сьогоднішній день поки що один сімейний доктор, лікар. Плануємо взагалі три сімейних лікаря, які будуть обслуговувати практично всі категорії населення. В експлуатацію нову амбулаторію введуть за тиждень. На пацієнтів чекає надання безоплатної якісної медичної допомоги та диспансерний нагляд. Фахівці закладу також здійснюватимуть профілактику неінфекційних та інфекційних захворювань, медичний супровід вагітних та породіль. Опікуватимуться новонародженими та дітьми. У разі необхідності хворим нададуть направлення на лікування до стаціонарів лікарень в містах області. Амбулаторія розрахована на два лікаря, які зможуть проживати у спеціально облаштованій квартирі. В амбулаторії також є ще одна квартира для лікаря, який буде проживати разом з родиною. Приміщення, воно просторе, воно чистеньке, гарненьке, а до роботи близько ходити, не треба вставати дуже рано, раз і на роботі. Ну, а там далі подивимося, будемо зато допомагати мешканцям швидко, раз і перша медична допомога вже поруч. Нову амбулаторію звели за 9 місяців, витративши понад 10 мільйонів гривень. Маргарита Кузьменко, Роман Авакян. Новини Д1. Сьогодні вранці поліція Дніпропетровщини затримала браконьєрів із великим уловом риби. При перевірці автомобіля правопорушників виявили мішки із сітками, човен і весла, а також отриману незаконним способом рибу. Правоохоронці нарахували понад 200 карасів, яких оцінили приблизно у 4 тисячі гривень збитку для держави. У Дніпрі на житловому масиві Тополя-1 у 12-поверхівці сталася пожежа. Надзвичайники встановили, що полум'я виникло на першому поверсі. Вогонь охопив приміщення і поширився по всій будівлі. Пошкоджено кухонне обладнання та речі домашнього вжитку однієї з квартир. Ліквідовано пожежу о 20 годині 55 хвилин. До місця вилику було залучено 4 одиниці техніки і 15 чоловік особового складу. Загибших та постраждалих на пожежі немає. На Дніпропетровщині фахівці групи піротехнічних робіт знищили 38 одиниць боєприпасів. Застарілі вибухонебезпечні предмети виявили мешканці селища Вишневе. Під час обстеження території піротехніки знайшли мінометні міни, артилерійські снаряди, ручні гранати часів Другої світової війни. Нагадаємо, якщо ви натрапили на подібні предмети, категорично забороняється торкатися їх, пересувати, заливати рідинами та засипати ґрунтом. Слід відразу викликати рятувальників. В селі Біловежі перші, що на Чернігівщині, освятили відновлений 165-річний храм святого Олександра Новгородського, за який громада боролась понад рік. Після реставрації його намагались захопити, але силами громади і за підтримки місцевих ветеранів його вдалося відстояти. Восени минулого року село Біловежі перші опинилося в епіцентрі релігійного конфлікту. Місцева громада Православної церкви України, попри тиск Московської патріархії, здобула право на старовинний храм. Архієпископ Чернігівський Євстратій Зоря, один святого князя Олександра Новгородського, освятив відроджену святиню. Храму довго не було, люди не звикли ходити до храму, але коли він відновився, то це стало такою великою подією для нашого села, для прихожан. І сьогодні ми дуже раді, що відбулася така подія освячення престолу в нашому храмі. Це для людей дуже гарно. У нас тільки стояло, люди ж не ходили, бо а тепер зразу і думали, що ну хто туди піде. А тепер бачите, стільки йдуть і ще йтимуть. Цей понад 150-літній храм знову відновився як дім Божий. І тут лунає молитва. Сьогодні ми звершили велике освячення храму, звершили божественну літургію. І тим самим ми ствердили, що цей храм повернувся до життя. І повернувся як невід'ємна складова частина Православної церкви України. Храм святого Олександра Новгородського збудований 1855 року нащадками генерального судді війська Запорізького Василя Кочубея. Пережив дві світові війни, але не пережив комуністичний режим. У 1961 році його перетворили на зерне сховище, а згодом розвалився та заріс хащами. Слава Богу, минулому році знайшлися меценати, це якраз приурочено було до 165-ліття храму, знайшлися меценати, які відродили цю святиню.
святиню, відбудували її. Я сподіваюся, що після освячення цього храму архієпископом Євстратієм, духовенством, цей храм ніколи вже більше не буде в запустінні. Релігійний експерт Андрій Ковальов захоплений волею церковної громади Біловеж, яка не здалась і виборола правильного українську церкву. Важлива воля цієї громади, воля цих людей, що в них є пам'ять про своїх батьків, козаків, шляхтичів, що в них є така правильна українська пам'ять, що тут не повинна бути московська церква. І що ця громада звернулася до отця Володимира, щоб зареєструвати ту православну церкву України, відродити цей храм саме в лоні помісної церкви. Після надання Томасу православній церкві України до помісної церкви з московського патріархату повернулося понад 700 парафій. Однак у багатьох випадках цей процес супроводжується провокаціями з боку російської православної церкви в Україні. Маргарита Кузьменко, Сергій Салій, Олександр Клименко. Спеціально для телеканалу Д1 з Чернігівщини. Новий спортивний комплекс на Дніпропетровщині. У Нікополі зводять перший у місті басейн. Подробиці в наступному матеріалі. Мешканка Нікополя Юлія Дяконенко зізнається, що майже не вміє плавати. У місті вчитися нема, де найближчий басейн, хіба що у сусідньому населеному пункті. В городі не було басейна, і для нас, як для, особливо для мене, як для жительниці корінної міста, і для моєї сім'ї дуже необхідний був басейн, тому що ми раніше з сім'єю їздили все время в Орджонікідзе. За проєктом у новому спорткомплексі буде два басейни. Великий 25-метровий для дорослих та удвічі менший для дітей. Врахують усе необхідне і для відвідувачів з особливими потребами. Для їхньої зручності зроблять пандуси та облаштують підйомники. Окремо функціонуватиме адміністративний корпус. В адміністративній будівлі будуть розміщені перевдягальні для дітей, дорослих, людей з обмеженими фізичними можливостями, душові, туалети, ну, інші адміністративні приміщення. На даний там проводиться мурування стін. В подальшому буде виконуватись монолітне перекриття, ну, і в подальшому супоряджувальні роботи як внутрішні, так і зовнішні. Перший у Нікополі басейн зводять біля парку Перемоги. Роботи проводяться за програмою президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Олена Побачій, Роман Авакян. Новини Д1. Журналістів Дніпропетровщини запрошують до участі у всеукраїнському конкурсі, присвяченому розбудові громад. Взяти участь у ньому запрошують регіональні медіа. Позмагатися можна у 4 номінаціях – аудіо- та відеоматеріал, онлайн-публікація і стаття у друкованому ЗМІ. Матеріали мають бути вперше опубліковані у регіональному медіа із 1 січня до 30 вересня 2021 року. У кожній номінації визначать 3 переможців. На них очікують призи від 10 до 20 тисяч гривень. В міській дитячо-юнацькій спортивній школі із зимових видів спорту відбулось свято, приурочене закінченню хокейного сезону 2021. Другий рік поспіль школа, яку очолює Анатолій Фатеску, визнано кращою в Україні. На льодовій арені зібрались вихованці школи хокейні команди 2010 року народження, стала бронзовим призером першості України, 2008 року переможці юнацької першості, 2007 року срібні призери чемпіонату, 2006 року бронзові медалісти і команда 2005 року народження чемпіон країни серед юніорів. Здобутки значні і дуже вагомі. Юним хокеїстам школи приємно було одержати нагороди з рук одного з найвідоміших українських хокеїстів, який довгий час виступав в НХЛ, Олександра Годинюка. Дуже приємно знаходитися тут. Рад за Дніпр, що хокейна школа функціонує, працює на повну мощь. І сьогодні ми побачили, в общем-то, плодотворную работу этой школы. Ребята занимают призовые места, ребята становятся чемпионами. География хоккея в Украине расширяется. И для того, чтобы опять войти в элиту, опять стать страной, которая не стыдится своего хоккея, а наоборот гордится им, для этого это очень важно, чтобы в городах, таких как Днепр и других городах, развивался хоккей, становился лучше. И ребята в скором времени представляли национальную команду.
Чемпіонів юнацької української хокейної ліги дніпровську команду «Ягуар» 2008 року народження підготував відомий наш тренер Володимир Волошин. А юнаків 2008 року з команди «Динамо» молодий наставник Микола Остяков. Ми вже граємо десь 5 років. Ми їздили в Австрію, їздили в Чехію. Грали з такими грандами команди, як Швеція, Канада, Америка. Кстати, ми і виграли там этот чемпіонат. Ми поїхали в Росію, де грали, виграли Кубок защитника Отечества в Росії, даже там. Ну, к сожалению, сейчас нас уже не пускают туда. Хотя команды мы там опыта очень много набрали. Естественно, мы по Україні вот уже третій сезон перші місця займаємо, ми чемпіони. Підбити підсумки сезону ми попросили керівника відокремленого підрозділу Федерації хокею України в Дніпропетровській області Костянтина Таратуту, який вже довгий час опікується розвитком хокею в нашому регіоні. Конечно, я доволен нынешним сезоном, потому что мы доказали всем, что наша школа лучшая. Дело в том, что в прошлом сезоне как бы соревнования были прекращены из-за коронавируса, и были многие вопросы, почему наша Днепропетровская школа стала лучшей, могли доиграть там турниры, мы, может, где-то бы кто-то выиграл бы, может бы не было такого результата. Поэтому в этом году мы были нацелены на то, чтобы занять первое место і всім доказати, що наші результати – це не случайно. Сподіваємось, що такі значні здобутки наших юних хокеїстів з дитячо-юнацької спортивної школи з зимових видів спорту нарешті посприяють появі у нашому місті команди майстрів. Андрій Лисенко, Макс Бодриченко, Віктор Ожогін. Новини Д1. І на завершення випуску детально про синоптичну ситуацію на завтра, четвер, 27 травня. Очікується хмарна з проясненнями, погода без опадів. Вітер південно-східний – 3 метри за секунду. Температура повітря вночі – 16 градусів тепла, вдень – до 28 із плюсом. І наостанок, якщо у вас є цікава та корисна інформація або існує потреба у допомозі, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії 098 060 35 35. На цьому випуск завершено. У студії для вас працював Павло Живєтів. Гарного дня вам і побачимось на телеканалі Д1.